Та трудові книжки не єдине, від чого прагне відмовитися українська влада. У поле зору парламентарі потрапила і медична документація. Вона, за словами очільниці МОЗу, має відповідати стандартам країн Європейського Союзу. А так звані куплені меддовідки лише гальмують ефективну роботу відомства. Тож до 15 жовтня команда міністерства збиратиме пропозиції професійної медичної спільноти і громадян щодо дерегуляції та скасування застарілої медичної документації.